Новини до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. У справі екс-поліцейського Ярослава Болюха допитали свідків. Колишнього правоохоронця обвинувачують у навмисному вбивстві при перевищенні меж необхідної оборони. Нагадаю, 30 грудня 2016 року в обласному центрі патрульні під час затримання нападника ІШИЛом застосували табельну вогнепальну зброю. Сьогодні відбулося третє засідання у справі. У суді заслухали покази свідків. Більше у сюжеті Світлани Русіної. Справу екс-поліцейського Ярослава Болюха розглядають у Хмельницькому міськрайсуді. Це третє слухання по суті. Хмельничанина звинувачують у навмисному вбивстві при перевищенні меж необхідної оборони. Ярославу інкримінують вчинення умисного вбивства при перевищенні меж необхідної оборони та меж затримання. Тобто йому інкримінується те, що він мав право застосовувати вогнепальну зброю, але перевищив встановлені межі. Колишній правоохоронець був серед патрульних, які 30 грудня 2016 року стріляли у нападника з шилом на вулиці Кам'янецькій обласного центру. Сьогодні у суді слухають покази свідків. Першим допитують водія автівки. Він 30 грудня їхав повз місце подій. Розповідає, одна куля від пострілів патрульних влучила у його легковик. Прокурор Андрій Сибіга запитує свідка про місце розташування автомобіля по відношенню до нападника з гострим предметом. Особа в чорній куртці з якої сторони походу вашого руху йшла чи стояла? Другий свідок – це поліцейський, котрому 30 грудня також довелося відкрити вогонь із табельної зброї. Захисниця обвинуваченого Оксана Каденко з'ясовує у правоохоронця зміст внутрішніх інструкцій у випадках, коли нападник не реагує на попередження. Що має відбуватися тоді, коли поліцейський перебуває з вогнепальною зброєю в руках, приведеною у стан готовності, а правопорушник не реагує на вказівки щось зробити і здійснює рух у напрямку поліцейського? Після подій у грудні 16-го Ярослава Болюха звільнили зі служби у поліції. Нині екс-поліцейський вважає, тоді діяв правильно, а своє звільнення оскаржуватиме у суді третьої інстанції. Свідчення на минулому засіданні свідків, і в тому числі можна їх рахувати потерпілими, це яким були завдані важкі тілесні ушкодження. І свідчення свідків на цьому засіданні говорить тільки про те, що я діяв правильно. Щодо мого звільнення, зараз ми вже направили позов до касаційний позов до Верховного суду і зараз чекаємо на значення слухання справи. Нагадаємо, 30 грудня чоловік, який втік з Хмельницького обласного психоневрологічного диспансера, напав на перехожих та травмував їх. Нападник, за показами свідків, не реагував на сльозогінний газ та попереджувальні постріли. Напад же припинив після отримання численних вогнепальних поранень і помер у кареті швидкої допомоги. Після інциденту до 10 правоохоронців застосували дисциплінарну відповідальність. Світлана Русіна, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр. Квартира горіла в одній з багатоповерхівок Кам'янця-Подільського сьогодні близько 6 ранку. Про це повідомляє прес-служба обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій. Пожежа виникла в коморі помешкання, потерпілих немає. Ймовірною причиною загоряння надзвичайники називають необережне поводження з вогнем. На неналежну роботу громадського транспорту нарікають жителі дачного масиву, що в Хмельницькому мікрорайоні Дубове. У народі його називають «хутір Швейцарія». До його околиць доїжджає один автобус 4 рази на добу – зранку та ввечері. Вдень мешканці масиву до міста йдуть пішки або ж дістаються на таксі. Чому до Хмельницького хутора Швейцарія не доїжджає громадський транспорт, з'ясував Юрій Курочка. Жителька хутора Швейцарія Оксана Марчук на роботу майже щодня добирається пішки. Каже, єдиний автобус, який під'їжджає до дачного масиву, курсує двічі зранку та двічі ввечері. Підлаштуватися під його графік, розповідає жителька цього приватного сектора, не завжди вдається. У нас тут, крім автобуса 12, вже більше немає ніяких маршрутів. І вже скільки раз просили і ходили навіть в мерію. Ніхто нам обіцяють, але ніхто сюди не пускає. І не хочуть навіть їхати через те, що в нас тут немає нормальної дороги. Одне болото. Йдуть пішки, намагаються викликати таксі, але не завжди воно також приїжджає по тій причині, що говорять, в нас тут немає дороги. Автобус доїжджає до околиці хутора Швейцарії, каже Оксана Марчук. Далі громадський транспорт не їде. Цей маршрут обслуговує приватне акціонерне товариство «Хмельницьке таксі», повідомили у міській раді. Ми намагалися отримати коментар заступника директора фірми перевізника Валентини Мороз, але її телефон відключений другу добу. Конкурс на обслуговування цього маршруту «Хмельницьке таксі» виграло торік восени, розповідає заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Доїжджаючи до околиць житлового масиву 4 рази на добу, перевізник забезпечує транспортне сполучення хутору Швейцарія з містом, каже Андрій Бондаренко. Він справляється з цим пасажиропотоком, який там є зранку і ввечері. Передусім це підвоз дітей до школи.
Минулому році ми проводили обстеження пасажиропотоку, в тому числі і там проводили, і визначилося, що там достатньо цих 4 рейсів, які туди 12-й маршрут на сьогоднішній день робить. Причиною, чому автобус не заїжджає на дачний масив «Хутір Швейцарія», а лише до околиці, назвали в управлінні транспорту та зв'язку. Це відсутність належного дорожнього покриття, пояснив виконувач обов'язки начальника управління Сергій Шепорев. По-перше, немає місця для розвороту громадського транспорту. По-друге, там дорожні умови, так як я зазначав, найгірша там ділянка – це підйом від дамби до саме даного масиву. Управління транспорту постійно готується пропозиції на управління житлово-комунального господарства як розпорядника коштів для виконання будівельних робіт з будівництва доріг. І в подальшому вже у разі виконання розглядається питання щодо продовження автобусного маршруту. Нових доріг на самому дачному масиві «Хутір Швейцарія» найближчим часом не буде, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Зараз на балансі управління 450 кілометрів доріг. Торік капітально відремонтували половину з них. В першу чергу ті ділянки, які знаходяться в центральних частинах міста. 450 кілометрів – це дороги, які міські. Всі дороги на дачних масивах завжди обслуговувалися власниками, членами кооперативів дачних. Тому мова йде зараз, можливо, про те, що з часом буде побудована під'їзна дорога. Про те, щоб будувати дороги на дачних масивах, ну про це мова навіть не йде. Через погані дороги не їздить хмельницький громадський транспорт і у дачних масивах, що знаходяться в районах Дальніх Гречан, Шаровечки та Книжковець. Юрій Куручка, Володимир Паламар, Юрій Чорний. Новини Поділля-Центр. Троє людей постраждали в автомобільній аварії, яка сталася сьогодні вранці у Хмельницькому. Про це повідомив речник патрульної поліції області Роман Мартинюк. На вулиці Тернопільській зіткнулися «Таврія», «Ауді» та «Део». Травми отримали пасажир та водій «Део», а також водій автомобіля «Таврія». Усі обставини аварії зараз з'ясовують слідчі. Вчора, нагадаю, на проспекті Миру в обласному центрі зіткнулися 2 автівки. Водій однієї з них помер у кареті швидкої допомоги. П'ять додаткових потягів курсуватимуть через Хмельницький на Великодні свята. Про це повідомляють на офіційному сайті «Укрзалізниці». Стосується це Львівського та Київського напрямків, а також Черкас, Ужгорода та Дніпра. Додаткові потяги їздитимуть з 7 по 10 квітня. Квитки на них можна придбати у залізничних касах або замовити онлайн. І до інших тем. Хмельничани відкрили найменшу кав'ярню у Польщі, і це зафіксовано у книзі рекордів сусідньої країни, кажуть власники закладу. Його площа – 6 квадратних метрів. Подружжя Ірини та Олега Ярових переїхали до Варшави майже 3 роки тому. Там і відкрили власний бізнес. Кав'ярня, кажуть, була їхньою мрією. Більше про хмельничан-рекордсменів розповість Дарина Денисенко. Як добра кава для добрих людей. І ми намагаємося нашим добрим клієнтам їм дарувати, крім хорошої кави, ще і якусь невелику, але таку small talk, так, невеличку розмову. Колишній хмельничанин Олег Яровий – власник найменшої кав'ярні у Польщі. Кафе відкрили разом з дружиною. І несподівано для себе стали рекордсменами книги рекордів Польщі. Площа нашої кав'ярні – 6 квадратних метрів. І відверто це досить так випадково вийшло. Ми планували відкрити невеличку кав'ярню, але десь до 20 квадратів, напевно, ще. Коли знайшли це приміщення, воно підходило нам територіально, тому що в дуже хорошій локалізації знаходиться. Для себе я вирішив, що хотілося б чимось своїм зайнятися, не працювати на когось. І так, із списку ідей, кав'ярня – це був на щось таке найкраще. Майже 3 роки ранок у родині Ярових розпочинається з філіжанки кави. Запашний напій вони готують для відвідувачів найменшої кав'ярні. До кави пропонують українські. Крім кави, в нас є дуже багато таких солодощів, український зефір також є, халва. Це те, що потрібно українцям, які проживають в Польщі, тому що, наприклад, в Польщі зефіра взагалі немає. У нас є дуже багато смачних рецептів на каву, не з кави з апельсиновим соком, наприклад, або з битими вершками, або з халвою тою самою українською. А ще Олег та Ірина планують відкрити у Польщі українську мережу кав'ярень. Дарина Денисенко, новини Поділля-Центр.
І до новин спорту. 2 години тому закінчилася зустріч чоловічих волейбольних клубів Суперліги – Хмельницького «Новатора» та Харківської юридичної академії. Перемогли «Новаторці» з рахунком 3-1. Головний тренер хмельницької команди Роман Ковальчук каже, сьогодні довелося похвилюватися і йому, і всім вболівальникам «Новатора», бо навіть у четвертій партії не було гарантії на перемогу хмельничан. Для всіх хвилююче. Зрозуміло, що від підсумку цієї гри залежить, скажімо так, маневр команди на наступний тиждень, або спокійно готуватися чекати суперника, або ще завтра проводити один нервовий поєдинок з більш молодою командою, яка, ну, як мінімум, відновиться швидше після сьогоднішньої гри. Це всі новини на цю годину. Побачимось.